Україні. Крім Сенцова, у Російській Федерації офіційно оголосили голодування Володимир Балу, Олександр Кольченко, Олександр Шумков. Станіслав Зимовець засуджений по справі 26 березня. Цього літа, як ви вже знаєте, в Росії відбудеться чемпіонат світу з футболу. Але хоча там відбувається таке велике спортивне дійство, ми повинні усі пам'ятати, що життя є набагато ціннішим, чим цей чемпіонат. І кожне життя людське, воно є таким же швидкоплинним і коротким, як цей чемпіонат світу по футболу. Хоча частка зробленого нами є невеликою, але є чудова нагода стати співучасником у порятунку людей. Тому, користуючись нагодою, сьогодні люди з різних країн світу висловлюють свою солідарність разом із політв'язнями Кремля з вимогами до урядів різних країн та України зробити усе можливе задля звільнення кремлівських політв'язнів та в'язнів сумління. Ось список країн, які долучилися до акції «Врятуй Сенцова» та інших політв'язнів Кремля. Це Німеччина, Грузія, Латвія, Литва, Швеція, Швейцарія, Франція, Об'єднані Арабські Емірати, Польща, Бельгія, Угорщина, Чехія, Кувейт, Великобританія, Ізраїль, США, Канада, Португалія, Австрія, Україна і навіть небайдужі громадяни Росії. На сьогоднішній день необхідно зазначити, що на сьогоднішній день в Росії та Криму офіційно зареєстрованих політв'язнів є приблизно близько 70 осіб. З них майже всі засуджені за надуманими звинуваченнями як терористи, шпигуни, диверсанти, карателі. Серед них митці, журналісти, історики, правописники, кримські татари, студенти. В моїй руці список громадян України, позбавлених волі в Російській Федерації та окупованому Криму за політичними мотивами. Цей список був дійсний станом на 28 травня цього року. І це, звичайно, є верхівкою айсбергу. Тобто, можна сказати, що точної кількості політв'язнів Кремля, засуджених за політичними мотивами, ніхто не знає і не може сказати точно. Ось імена, які є у цьому списку. Абдуллаєв Тимур Рза Оглы, Абдуллаєв Узаїр, Абдурахманов Талят, Абільта.